Україна потребує допомоги європейців. Зараз в нашій країні вже важко дістати ліки та необхідне спорядження для військових. Тому українські волонтери просять допомогти усіх, хто мешкає за кордоном. Зараз дуже потрібні бронежилети, шоломи, рації, тепловізори, наколінники, налокітники, каремати, ліхтарики, тактичні захисні рукавиці, розгрузки для детальнішої інформації. Телефонуйте за номерами телефонів: 067 88 25 013 067. 58 58 306 або пишіть на інстаграм-сторінку волонтерської організації «Ватра».